інформація. Поступила інформація, що цей зал проник диверсант, москаль. Попробуємо зараз його знайти. Не фотографуй, не знімай, китайську техніку заховай. Слава Україні! Свідтіля! Слава Україні! Що там, медову купили трохи, ні? Скільки пили? Трохи то скільки? Дивіться, знаєте, як я визначаю москаля? От я задивлюся на вас двох. Ну от скажіть, ага, щось тут на голові не бачу. А, ти не москалиха. Бачу, що ти москаль. Зірочка на лобі. Встаємо. Давай. Руки за голову. Знаєш, де руки, де голова? Куди проходиш? Не знімаємо. Коліно зараз відстріляв. Пішов.